Представники усіх закладів охорони здоров'я Закарпаття зібралися у облдержадміністрації на урочистості з нагоди професійного свята. У атріумі на них чекав сюрприз – виставка фоторобіт медиків, які на передовій у боротьбі з коронавірусом. Святкуємо День медика з сумом. А сум пов'язаний з тим, що на нас нахлинула така нестандартна ситуація з COVID-19, яку досить важко справлятися. На жаль, допомога від населення мінімальна в плані тому, щоб одержували карантинні вимоги. Айбо свято є свято. Хочеться привітати всіх медичних працівників цим святом. Ми достойно його зустрічаємо. Ми достойно допомагаємо хворим, витримуємо адські, як то кажуть, ситуації, і все буде добре. Ми вже трошки звиклися до цієї роботи за стільки часу. То спочатку було трошки напружено для нас, ну а зараз вже якось війшли в цей ритм і вже якось вийшли на більш-менш стабільний рівень роботи. І вже, ну, можна сказати, що це для нас стало звичним буденним життям. У самому початку це було взагалі заспокоїти себе, заспокоїти населення для того, щоб не розводити паніку. Я лікар-анестезіолог, працюю в центрі легеневих хвороб, у відділенні торакальної хірургії, реанімації. Це покликання і це династія. У нас всі в сім'ї медики. Важко і фізично, і морально. Працюємо з ковідними хворими виснажливо, важко, хворі пригнічені, важко. Хвилиною мовчання вшанували медиків, чиє життя забрала відданість професії. Ми зобов'язані визначати не просто День медичного працівника, а День героїзму медичного працівника. День визначення високої важливості і значущості вашої професії. На жаль, цивілізований світ несе і втрати серед лікарів. Сумна ковідна статистика черговий раз нагадує нам про це. Людство вважало, що перемогло голод, війни і хвороби. Принаймні, пройшло півроку, і ми зрозуміли, як гірко ми помилялись. І, на жаль, помиляємося зараз. Саме медики мають стати стейкхолдерами суспільства, елітою і гордістю будь-якої нації. І якщо ми це не приймемо, не буде ані економіки, а не оборонних технологій, а не видовищного футболу. І сьогодні мова не тільки про інфекціоністів, епідеміологів. Слова вдячності всім, хто носить білі халати, хто має золоті серця, хто вибрав свою професію – допомагати людям. Далі найкращих медичних працівників краю відзначили грамотами та подяками. Не обійшлося без теплих слів, оплесків та квітів. Щоб бути хорошим медиком – треба дуже багато мати людських рис, аби це люди говорили, що ти, да, ти лікар, ти медсестричка з великої букви. Сьогодні в цьому залі є такі люди. І в колективах також є такі люди з великої букви. Бо нашим медикам притаманна чуйність. Їм притаманна висока людська порядність і мораль. Гуманність, милосердя. Без милосердя цю роботу робити не можна. Ну, і, звичайно, професіоналізм. Дякую вам за сумління, вірність обов'язку і клятви медика. Ви є ті, хто з нами, з кожним із нас, від народження і до останнього подиху, поруч, незважаючи на погоду, настрій, час доби. Неспроста сьогоднішнє свято ще в народі називають Днем подяки. Цьогоріч урочистості до Дня медпрацівника у зв'язку з епідемією коронавірусу стримана з дотриманням карантинних вимог, проте у душевній святковій атмосфері.